You're welcome, nice to meet you. Nice to see you. How are you? Good, how are you? Thanks so much. Good to see you. Good to see you too. Hello, nice to meet you. Hello? Nice to meet you. Good to see you too. This way. Шановна пані Б'ярде, шановні колеги, дуже радий вас вітати в нашій столиці. Хочеться завжди вітати в Україні тепло наших друзів і наших партнерів, а саме такими ми вважаємо Світовий банк. Але вчора зустрічали вас в Україні ракетні удари, і через це наша була зустріч відкладена. На жаль, ми живемо вже достатньо довгий час саме в таких умовах. Дякуємо за підтримку, дякуємо, що ви не поїхали одразу, а залишились. Це говорить дійсно, і це важливі сигнали, говорить дійсно за потужну нашу співпрацю. Ми вам вдячні за весь цей період ескалації Російської Федерації, повномасштабного вторгнення. Світовий банк надав Україні 11,4 мільярда, і це дійсно вагомий внесок, це майже половина з тих грошей, які ми мали. Ми вдячні вам ще раз за це. Thank you, so I understand everything. Russia against Ukraine, and we will continue to be very clear in our language around that. We spent a lot of time in a bomb shelter yesterday, but compared to what you did, it's certainly worth it to be able to be here with you. Yes. We were very well taken care of. And of course, we would like to hear from you how else we can support you.